Карантинні заходи у Первомайську тріщать по швах. Підприємці першими прийшли до мерії вимагати дозволу на відновлення діяльності. Два дні поспіль вони пікетували, а в день сесійного засідання чекали на появу депутатів, які мали зібратися для подолання вето. Та так і не дочекалися. Із 36 народних обранців з'явилося менше половини. Тож довелося просто проговорити ситуацію. Очільниця міста пояснила, чому ветувала рішення міської ради. У мене іншого виходу не було, і я використала право, яке дає мені закон про місцеве самоврядування, накласти на протизаконні рішення, прийняті депутатським корпусом вето. Якщо ви вважаєте, що ми повинні прийняти рішення зовсім інші, то, будь ласка, беріть на себе відповідальність, відкривайте свої магазини, працюйте. Але ж ви розумієте, що будуть штрафні санкції. Протизаконне рішення не має права на життя, констатувала міський голова. І нагадала про нещодавнє відкриття центрального ринку та його наслідки. Ви знаєте, що було прийнято рішення, ми відкривали наш ринок. Було таке? Було. Рівно скільки він попрацював? Три базари. Прославилися на всю Україну. Ну, кому вже, мабуть, цікаво було, чого? Ну, раз до президента дійшло, то були підстави, чого? Не міський голова сам на себе написав. Втім, підприємців цікавило інше. Чому одні працюють, а інші – законослухняні. Наводили приклади та обурювалися такому карантинному безладу. Дивіться, на Одеський хуторок працює. Ринок працює. Навіть якщо вони працюють нелегально, ми це знаємо. Нащо нам тоді дивитися друг другу в очі і обманювати зараз? Що ми законопослушні. Ми до вас сьогодні, вибачте, прийшли громада просити вас, щоб ви дозволили просити, послухайте, просити, не вимагати своїх конституційних прав, а просити, я не знаю, яке ще тут слово підібрати, щоб ви дали нам можливість почати працювати. Дивіться, в нас адміністрація ринка, ми дуже вболіваємо за свій ринок і дуже вболіваємо за всі свої робочі місця. Я согласен, всі магазини практично працюють. По дзвонку там, закриті двері і так далі. А вони не можуть добратися до своїх робочих місць, бо в них закриті ворота. Нас навіть ворота закриті. Тому ви розумієте, що якщо другий підприємець ще щось може заробити якось так, то вони геть нічого не можуть заробити. Вони не можуть добратися до своєї власності. Просто наприклад. В чому їхня є проблема? І дійсно, вони вже 55 днів зовсім не працюють. Підприємці довго говорили про карантинні збитки, цікавилися, чому відсутні депутати, питалися у поліції, чи будуть покарані порушники закону, наводили аргументи та просили дозволу на початок роботи. Міський голова пообіцяла винести це питання на засідання виконавчого комітету, а ще просила дочекатися послаблення карантину, яке Кабмін обіцяє з 11 травня. Давайте ми будемо все-таки законослухняні. Ну, місто Первомайськ, ну, не такі люди, які не розуміють цього всього. Ну, пережили. Я дала доручення на 8 число. Ми готуємо проект рішення виконкому про відкриття непродовольчої групи ринку. Ну, якщо не буде до цього часу рішення уряду, я не знаю, чи члени виконкому візьмуть на себе відповідальність за нього проголосувати. Тож первомайські підприємці в очікуванні засідання виконкому, яке має відбутися 8 травня, а ще більше чекають на послаблення карантину. Наталія Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву».